Що таке брендбук? Це певний набір правил з відповідними зразками, в якому зазначено саме лого, тип міста, логотип міста, як він використовується, якого має бути розміру, якого кольору, як його можна використовувати, як його не можна використовувати. Окрім основного логотипу, це ще є суміжні логотипи, тобто такі логотипи, які можуть бути використані міськими управліннями, комунальними підприємствами, установами. Також це певний шрифт, як і теж і правила його використання, які кольори. Також, так як наш логотип є динамічним, це елементи лого і зразки їхнього використання в динаміці. Будь-хто може його використати там саме з цією метою, яка йому потрібна для промоції.